У вихідні через сильний вітер снігом перемило кілька автошляхів Тернопільщини. 24 лютого в селі Мізюринці Шумського району в снігових заметах застрягло два автобуси, в яких перебували 30 пасажирів, з них 12 дітей. Аби вивільнити транспорт та людей снігового полону, залучили черговий караул місцевої пожежної команди села Великі Дедеркали. Крім того, у Козівському районі через снігові замети карета швидкої, яка їхала до села Хоростець, де у вагітної жінки почались раптові пологи, опинились заблокованою у снігових заметах. Рятувальники, що прибули на місце події, допомогли медикам добратись до вагітної. Жінка народила у фельдшерсько-акушерському пункті. Така ситуація склалася на цій ділянці дороги через те, що на обочині майже не росли дерева, і дорогу було переметено через не скільки сніг, скільки сильний вітер, який був в даний період доби. Крім того, був затор на даному відрізку автошляху, в який першим попав рейсовий автобус Козова-Львів, в якому знаходилося багато студентів, які їхали зі Львова додому. Просидівши 3 години в автобусі, пасажири автобусу покинули його і іншими транспортними засобами добулися до місць призначень. Ніхто не постраждав, випадків переохолоджень не було. Деякі ділянки автошляхів працівники ДАІ змушені були тимчасово перекрити, аби розчистити дорогу для вільного проїзду. Впродовж вихідних утрудненим був рух на дорозі Почаїв-Зборів. Ще сьогодні до 30 сіл області немає доїзду. Проте у Державтоінспекції запевняють, як тільки розчистять дороги від снігу, рух буде відновлено. Цими вихідними через складні погодні умови, сильний вітер, зі снігу надувало на дороги, з полів на проїзні дороги надувало сніг, через це утворювали снігові замети. На даний час утруднений роз'їзд на автодорозі Зборів Почаїв. От, проїзд забезпечений, але все ж таки утруднений. На даний час техніка працює, я думаю, до кінця дня проїзд буде забезпечено. У Державтоінспекції закликають водіїв не втрачати пильність. Аби не стати заручниками погоди, у ДАІ радять слідкувати за технічним станом автомобіля, дотримуватись правил паркування, аби не заважати роботі снігоочисної техніки, вмикати ближнє світло фар під час туману або сильного снігу. До водіїв хотілося звернутися з проханням, щоб вони під час руху керування транспортними засобами враховували дорожню обстановку. Чітко і неухильно дотримувалися правил дорожнього руху, що в подальшому їх збереже від дорожньо-транспортних пригод. Тим часом синоптики прогнозують штормове попередження на наступні дні. Нічний мінус змінюватиме денний плюс. Через це на дорогах збережеться ожеледиця. Крім того, прогнозують і сильний туман з видимістю 200-500 метрів.